здоров'я, сила волі, не знаю, да, щоб всі радісні були, щоб друг другу улыбалися, щоб загалом, щоб щасливі були всі. Happiness. I want them to have a good future. They've had a rough few years in Ukraine. So I want everything to work out. Міра, здоров'я, повышение благосостояния всім нашим гражданам. То і є саме головне для государства. Всім здоров'я. І щоб закончилось вот это все. Ну, я имею в виду с коронавирусом, со всеми этими делами. Больше всего хочется счастья. Да. И стабильности в нашей стране. Самый главный стран – мир. Самый главный. А детям, ну, тоже самый мир. Мир в мире. Я думаю, это лучше. Ну, и здоровья. A lot of joy in many coming moments. Здорового глубже. Щастя, здоров'я і всім-всім много удачі. Я бажаю, щоб були всі здорові в першу чергу та мали можливість себе побалувати якось. Здоров'я, успіхів у всьому, гарного настрою. Прожити Новий рік весело і щасливо, і пусть весь мир у їх ног. Я думаю, перш за все бути здоровим. Міра. Бути щасливими та радісними. Перше здоров'я – це зараз дуже важливо, натхнення і здійснення дуже великих мрій. Свободи, дружби і любві. От так от, мабуть. Спокою. Я бажаю усім нам, щоб ми були здорові. Це дуже важливо. Я бажаю усім нам, щоб ми розуміли, що ми люди. Тому що вся ця пандемія, вона нарешті дала зрозуміти, наскільки важливо, що ми один разом з один навколо одного, що нам важливе спілкування, що нам важливо завжди залишатися людьми. Це найголовніше. Спокою душі, на серці. Всього найкраще. Ну я із взагалі з України. Я це що хочу вам пожелати? Пожелати, щоб у вас були устойчиві інститути власті, і щоб у вас була хороша економіка, і ви саме жили це достатньо щастя.